Представники підприємницького класу та медичної сфери у складі польської делегації відвідали кілька підприємств Чернігова, ознайомилися з умовами праці, поділилися виробничими потужностями та асортиментом випуску продукції. Знайомство з виробничою галузі області викликано перш за все зацікавленістю польської сторони в інвестиційних проєктах та потребах, які мають місцеве підприємство. Не дивлячись на те, що Чернігівщина – аграрний регіон, обласна держадміністрація та керівники підприємств приділяють чимало уваги для розвитку промисловості. За інформацією першого заступника голови обласної держадміністрації Леоніда Сахнаєвича, на Чернігівщину надходять інвестиції з 33 країн, де 16% усіх вкладень – саме польські кошти. Тож не дивно, що Польща може стати своєрідним ефективним містком у розвитку економіки та налагодженні торговельних зв'язків України і, зокрема, Чернігівщини з Європою. Представники польської делегації ознайомилися з діяльністю кількох підприємств області, серед яких Чернігівська зуттєва фабрика «Берегині», Чернігівський автозавод, Український «Кардан», Чернігівський ковальський завод, «Пластбокс Україна» та інші. Відвідали також і медичні заклади міста. Про підсумки свого перебування у Чернігові учасники польської делегації розповіли журналістам 24 вересня на брифінгу в обласній держадміністрації. Щасливо сьогодні бачити делегацію не просто з міста Познань, а делегацію наших добрих друзів, бо наша робота розпочалася ще з квітня місяця. І я сподіваюся, що сьогоднішній візит є продовженням нашого дружнього і робочого спілкування. Я сподіваюся на те, що в листопаді буде продовження цього візиту. І тому думаю, що сьогодні ми зібралися для того, щоб підвести підсумки візиту польської делегації і, можливо, напрацювати якісь нові пропозиції для подальшої нашої роботи, для подальшого розвитку наших відносин. Чи добре, шановні панство, значить, я би не мовила в язику українським, може, для того, що навіть язик український є зрозумілий. То значить, дійсніше візита, дійсніше спілкання, повім, то для нас є континуацією нашої релації. Навіть можна повідати, що то не є таке спіткання, якби офіційне, то ще є спіткання таких добрих колегів, бо мами, значить, співпраця. І мам надіє, що будемо надалі континуувати. І в листопаді будемо мати, значить, колейне спіткання, колейну візиту. Ну і дійсно, може бути, нам ще уда мати не тільки таку розмови, але рівніш, значить, порозмовляти о якомусь співпраці, значить, поміж нами. Оскільки сьогодні тут присутня преса, то я б хотіла для преси ще раз представити членів польської делегації. Це Лешек Войтосяк, який є маршаликом Великопольського воєводства. Це є Біата Лазинська, яка очолює департамент економіки. Це є Маце Сітек, який очолює департамент охорони здоров'я. Це Леслав Лінтарович, який є, очолює і є головним лікарем. Він професор медицини і очолює шпиталь Іоанна Павла ІІ. Це Жанна Лінтарович, яка є представником теж цього шпиталя, але це центр по навчанню, центр по едукації. І, звичайно, хочу представити Томаша Крушинського, який представляє нашу познанську, великопольську, я вже сказала, нашу торгово-промислову компанію. Тому що він є таким моторчиком, енерджайзером цього процесу наших відносин. І тому я думаю, що якраз сьогоднішній візит є продовженням того візиту, в якому брав участь і Андрій Михайлович, і Валерій Олексійович під час нашого останнього візиту в Познань. Ну, значить, дійсно, з нами є обецна
różna rasa. No dlatego oczywiście wszystkich dobrze się znamy, ale dla dziennikarzy chciałabym zaprezentować polską delegację. No nie będę mówiła, zrozumiałe, że dzisiaj kontynuujemy naszą współpracę, znaczy będziemy omawiać różne dla nas znaczące pytania, znaczy i proszę bardzo, zapraszam до такой співпраці дійшейшей, до тієї розмови. Я б хотіла передати зараз слово Лешу. Дякую. Запрошую до забрання голосу пана маршалка. По візиті пані Романової в Вілкопольсьце наша дискусія на поziomie зарządu województwa wielkopolskiego підсумувала готовність співпраці обводу Чернігівського. I też dlatego przyjechałem dzisiaj, aby do Państwa w przyszłości rozwijać tą bardzo dla nas istotną współpracę. Wcześniej nie mieliśmy kontaktów z obwodem czernichowskim, ale prezentowane przez panią Romanową i jej zespół zagadnienia są dla nas niezwykle interesujące. Значить, сьогодні ми приїхали до Чернігова на ваше запрошення. Ми продовжуємо нашу співпрацю після візиту чернігівської делегації на чолі з пані Романовою. Значить, ми маємо сьогодні такий офіційний візит від управління Великопольського воєводства. Ну і ми дуже зацікавлені, бо ми вже маємо про що говорити, то мені дуже цікаво, і я думаю, що ми сьогодні будемо обговорювати і надалі будемо мати спільні питання, які і співпрацювати, бо ми дуже зацікавлені цією співпрацею між Великопольським воєводством і Чернігівською областю. Маємо, очевидно, свій програм, який хочемо реалізувати, приготований. Razem z moją koleżanką i kolegą, z dyrektorami i departamentami, ale też będziemy dyskutowali, jak jeszcze poszerzać tą naszą ofertę współpracy, jak można się więcej zaangażować w pomoc dla obwodu czernichowskiego. Kiedyś sami żeśmy doświadczali takiej pomocy od państw i regionów Unii Europejskiej, a dzisiaj uważamy, że my powinniśmy się przede wszystkim zaangażować w pomoc w Ukrainie, nie tylko żeby pomagać materialnie w jakiś sposób też, ale przede wszystkim żeby pomóc się przygotować do włączenia i wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. Uważamy, że to jest, my taką szansę mieliśmy. I ona nam się bardzo dobrze opłaciła. Mamy z tego tytułu bardzo dużo korzyści i warto też, żeby Ukraina z tego mogła korzystać, bo Unia Europejska jest naprawdę wielką szansą rozwojową. Jak ktoś był w Polsce w wcześniejszych latach, tak samo czy był w Wielkopolsce, a pojedzie dzisiaj, to widać dużą ilość zmian, które nastąpiły. Nie tylko na poziomie infrastruktury drogowym, lotniskowym, kolejowym, ale przede wszystkim dużo powstało, bardzo dużo nowych przedsiębiorstw i też poprawiła się w wielu obszarach jakość życia. Звичайно, ми приїхали до вас сьогодні вже зі своєю власною опрацьованою програмою, бо ми маємо 10-літній досвід. Я зі своїми колегами, а це директори департаментів зі мною є присутні. Значить, ми хочемо представити, тобто свою програму презентувати, але, звичайно, ми готові до діалогу, тобто ми готові розширювати, тобто обговорювати якісь питання. Значить, ми хотіли би з вами поділитися своїм власним досвідом, бо, звичайно, йде мова і про те, що ми б хотіли цей досвід вам представити, але якщо хтось колись був, наприклад, в Польщі, то може зараз помітити вже різницю після того, як Польща стала членом Європейського Союзу, то наскільки в нас є вдосконалення, наприклад, залізниці, також транспортної системи. Ми хотіли би поділитися досвідом і для того,
підготувати Україну до вступу до Європейського Союзу, звичайно, і ви теж мали можливість користатися з коштів, тобто до фінансування Європейського Союзу. Після вступу Польщі до ЄС ми мали цю нагоду, ми дуже раді, тобто і бачимо вже здобутки, і кожен з вас може помітити, наскільки Польща після вступу в ЄС почала розвиватися і вдосконалювати різні сфери Ну і перш за все, це не тільки розвиток, як вже я зазначила, там транспортної системи, залізничної системи, а також на території Великої Польщі з'явилося дуже багато нових підприємств. Я безумовно дуже вдячна за такий інтерес, щирий інтерес, який проявляє Польща до України. Oczywiście jestem bardzo wdzięczna, że Polska, a również Polacy udzielają taką ciekawość i są zainteresowani Ukrainą. І я безумовно розділяю думку, що треба найкращі практики брати і застосовувати у себе, адаптувати до наших реалій. Uważam, że my musimy się uczyć u Polaków z polskiego doświadczenia i znaczy to wszystko, żeby u nas odbywało się tą samą drogą, że u Polski. І я думаю, що ми зараз більш конкретно поговоримо по напрямкам, які ми вже опрацьовуємо. Це медичний напрямок, це економічний, господарчий напрямок, це напрямок юридичний, едукаційний напрямок. Всі ці напрямки ми зараз починаємо розвивати на партнерських основах. No i dzisiaj chciałabym już bardziej konkretnie, znaczy mieć taki dialog o różnych kierunkach, na przykład takich jak kierunek medyczny, gospodarczy, znaczy prawniczy, oczywiście kierunek oświaty, edukacji, no i na takim poziomie już bardziej partnerskim. Тим більше, що у нас такий гарний музичний фон, тому що у нас День міста, тому це ще краще стимулює до такого європейського тренду спілкування. Тим паче, що кожен слухає, що маємо такі мелодії музичні, понівач за окном відбуваються різні урочистості з оказії Дня міста, і може то буде для нас таку атмосферу, такі більш приязної співпраці, такий більш може бути przyjacielskiej, europejskiej współpracy pomiędzy nami. Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszę się, że jestem w Czernichowie. Od tych dwóch dni czujemy się tutaj doskonale, tak jakbyśmy byli w domu. W związku z tym będę starał się mówić dosyć prosto. Доброго дня всім присутнім. Я хочу сказати, що я дуже радий, що знаходжуся тут, а вже тут два дні. Я відчуваю себе як вдома. Настільки гарний прийом нам тут надали. І буду намагатися говорити якомога простіше, тобто зрозуміліше для всіх. Звідали ми шпіталь доктора Андрія Жиденко. Byliśmy w ośrodku rehabilitacyjnym i dostrzegamy spore potrzeby, ale z drugiej strony dostrzegamy także, że Państwo sami bardzo wiele rzeczy robicie, remontujecie, kupujecie różnego rodzaju sprzęt i to dla nas jest także takie doświadczenie, że będziemy mieli Was partnerów, którzy potrafią tą naszą pomoc, którą będziemy chcieli Państwu ofiarować, dobrze wykorzystać. Тобто за ці два робочі дні вже ми мали нагоду відвідати обласну лікарню. Також ми відвідали центр відродження. Ну і що я хочу підкреслити, що насправді ми дуже вражені тією якістю, тобто як, наскільки ви самі собі радите з цим, наскільки у вас ви робите ремонти, тобто яке у вас вже є обладнання. І звичайно, що ми хочемо надавати допомогу, ми бачимо, в чому ми можемо надати вам допомогу. На певно можемо допомогти в доставці частини спрінту. Розмовляли ми вже з доктором Андрієм на цей темат.
możemy, mamy nawet przygotowaną listę sprzętu, będziemy o tym rozmawiali na robocze, żebyście Państwo powiedzieli, czy to, co możemy Wam zaoferować, jest potrzebne. Wczoraj też rozmawialiśmy z Panem Marszałkiem a propos karetek, które moglibyśmy Państwu przekazać, więc gdyby to przygotowanie wstępne już jest. Звичайно, що ми вже з паном Андрієм, головним лікарем, мали нагоду поспілкуватися. Ми вже маємо навіть список того обладнання медичного, яке ми хотіли би передати. Звичайно, ми ще в таких робочих моментах будемо мати діалог, спілкування, тобто ви потім нам скажете, чи ви хочете, чи є потреба в цих, значить, якихось там обладнанні медичному. Також ще йде мова про швидку допомогу, щоб ці каретки швидкої допомоги вам надати. Тобто ми це будемо вже обговорювати в такому більш робочому, тобто, атмосфері. З паном Маршалком ми вже теж мали розмови, тобто до цього. Тобто це все узгоджено між нами. Jednocześnie myślę, że moglibyśmy zapoczątkować wymianę, taką współpracę. Tutaj pan dr Lesław Lenartowicz już o tym mówił. Wymianę przede wszystkim personelu, żebyśmy kształcili siebie nawzajem. To znaczy, żebyśmy mogli przyjąć państwa lekarzy czy państwa pielęgniarki do naszych szpitali. Województwo Wielkopolskie posiada 21 szpitali różnych specjalności i ta współpraca i uczenie się procedur medycznych, procedur w takim standardzie europejskim na pewno spowoduje, że ten poziom medycyny pomiędzy naszymi krajami się wyrówna. Також я хотів би зазначити, що тут є присутній пан Ленартович, він є директором лікарні Великопольського воєводства. Ну і ми би хотіли таку започаткувати, як я вважаю, дуже добру традицію. Ми би хотіли, щоб між Чернівським областю і Великопольським воєводством, в якому знаходиться близько 21 лікарні, почати обмін, значить, між медсестрами, тобто ми запрошуємо їх до навчання, до нас, тобто для того, щоб вони прийняли участь в різних практиках медичних, для того, щоб рівень медицини, рівень надання послуг, вони би навчилися в нас, наприклад, побачили, як ми це робимо, міг вирівнятися поміж нашими країнами. Jesteśmy otwarci także na Państwa propozycje, na to, co Państwa oczekiwania. Myślę, że te robocze wizyty to będą się powtarzały i na pewno będziemy mogli Państwu w wielu kwestiach pomóc. Dziękujemy bardzo za zaproszenie i fantastyczne przyjęcie. Звичайно, що ми дуже відкриті до співпраці, до діалогу. Ми готові вислухати ваші пропозиції, ваші питання, відповісти на них. Звичайно, ми будемо продовжувати нашу співпрацю в робочих візитах, що на цьому не закінчується наша співпраця, що ми будемо мати ще багато таких робочих обговорень. Ну і дуже дякую за можливість бути у вас. Ну і думаю, що це не останній візит, будемо мати такі саме, власне, візити до Польщі, до України спільні. Так, то значить, якщо можу повідомити пару здань, то створили такий програм, власне, опарто співпраці між Польською і Україною, де повалили фундацію, яка, як гдиби, буде оплачувати побит дівчин, pielęgniarek z Ukrainy, będzie również płaciła za ich naukę i w ciągu 3 lat osoby, które tutaj uzyskały dyplom po koledżu medsiestry, będą mogły 3 lata studiować w Polsce i uzyskać tytuł licencjata, co jest odpowiednikiem bakałarza. Jest to o tyle istotne, że ten dyplom, który uzyskują w Polsce, a więc tytuł licencjata, pozwala im pracować w całej Unii Europejskiej jako siostry. Значит, я
хочу сказати, що ми вже маємо програму. Програму ми створили фонд, який буде надавати, значить, оплачувати цим дівчатам, з якими я мав вже співбесіду, буде оплачувати їм перебування, а також науку. Вони будуть навчатися у нас на навчання, вони будуть отримувати ступінь бакалавра, отримають диплом, після якого вони будуть мати нагоду працювати на території всього Європейського Союзу. Я ще хочу. Так, але вони зараз, ми їх запрошуємо. Ми їх зараз запрошуємо до Великопольського воєводства. Тобто є програма, вже є кандидатки, тобто це всі дівчата, які закінчили наше медичне медичний коледж. У нас медичний Чернівський коледж. Тобто і не тільки Чернівський, по Чернівському регіону. Добре, я побачу, як тепер поїжджав. Добре, Сон такі якісь щекуви вже Чернівської області, значить, і вони отримають диплом бакалавра у нас в Польщі. Це, ще раз зазначу, це будуть медсестри. І потім, очевидно, по скінченню тієї школи вони можуть континувати працю у нас на поziomie właściwie pielęgniarek в Polsce, czyli по тих 3 роках не тільки uzyskają jakby odpowiedni stopień, ale równocześnie będą mogły nabyć praktykę. Taką obowiązującą obecnie w Europie, jeżeli chodzi o wykonywanie zawodu siostry medycznej. Co jest bardzo ważne również, to, że my oczekujemy, że potem część tych dziewczyn na pewno wróci na Ukrainę i przyniesie jak gdyby tą wiedzę tutaj, czyli jak gdyby te standardy medyczne zostaną podniesione, ale nie wykluczamy również stałej współpracy z tymi osobami, że mogą na przykład na 2-3 miesiące czy 4 miesiące w roku pracować u nas, podnosić w dalszym ciągu swoje kwalifikacje i potem tą wiedzę przenosić znowu na Ukrainę. Я хочу сказати, що ці дівчата, які після навчання у нас, тобто навчання на ступінь бакалавра триває 3 роки, вони будуть мати можливість працювати в Польщі медсестрами. Але, звичайно, ми також очікуємо на те, що ці дівчата можуть повернутися на Україну, вже маючи європейський досвід, втілювати свої практики тут, а можливо, вони навіть будуть мати таку нагоду приїжджати знов до України, до нас на 2-3 місяці на роботу, залишатися працювати в Польщі, можуть приїхати на Україну, можуть у нас також 2-3 місяці і знов бути тут на роботі в Україні. Тобто такий буде обмін. To jest jeden jakby nurt naszej działalności. Drugi to jest bieżąca współpraca. Chcemy stworzyć taki system, który pozwoli nam na wymianę lekarzy i wymianę doświadczeń wzajemną, prawda? Także ze względu na to, że mamy w naszym szpitalu nie tylko ogólną jak gdyby medycynę, ale również bardzo rozwiniętą część onkologiczną, chcemy, ażeby ta współpraca była we wszystkich rodzajach medycyny. Mam nadzieję, że do końca roku uda nam się między innymi z panem Andrzejem Żdienką i z pozostałymi osobami wypracować model wymiany personelu medycznego. Tak, może będzie lepiej, jeśli tak. No dobrze, dziękuję, bo dla mnie po prostu przeszkadza jeszcze z ulicy, to ja tak staram się bardzo uważnie słuchać. To znaczy, я хотів би вам сказати, що я тільки що вам висвітлив один з напрямків співпраці. Другим напрямком це є обмін нашими лікарями. Тобто наша лікарня, вона має дуже гарних онкологів, тобто ми вже спілкувалися з головним лікарем, паном Андрієм Жиденко. І я маю таку надію, що надалі ми будемо обмінюватися досвідом, польські лікарі з чернівськими лікарями, і будемо мати також тісну співпрацю в цій сфері обміну лікарів. Не тільки на рівні студенток, так, а на рівні вже лікарів-спеціалістів. Наша лікарня має теж дуже багато різних напрямків медицини, ну, так як і у вас. І третій дział, який хочемо розвинути, то можливість лікарям з України uzyskać кваліфікації,
a więc dyplom polskich uczelni medycznych, które pozwolą właściwie pracować im w całej Europie, a równocześnie tą wiedzę, które nabędą na przykład między innymi w szpitalach wielkopolskich, przenieść z powrotem na Ukrainę. Co jest bardzo ważne, my właściwie tak na dobrą sprawę powielamy model, który Polska przechodziła na początku lat 90. po tych zmianach. My wszystkie te jak gdyby nowości, one szły najczęściej do nas z zachodu, czyli najbliżej było nam do Niemiec, a więc z Niemiec. Zarówno ta pomoc humanitarna, ta pomoc w sprzęcie, pomoc w nauce, podniesienie standardów, więc jak gdyby też czujemy, to jest z panem marszałkiem rozmawialiśmy, że czujemy właściwie taką właściwie potrzebę, żeby to dobro, które kiedyś gdzieś tam otrzymaliśmy, oddać. I to dobro trzeba oddać teraz właśnie Ukrainie, ponieważ jest to, można powiedzieć, najbliższy nam kraj. Теж по третім напрямку, з яким ми вже це також обговорили з паном маршалком. Ми такі всі напрямки мали також у Польщі на початку 90-х років, перед тим як готувалися до вступу в Європейський Союз. Наше воєводство знаходиться дуже близько до кордону з Німеччиною, то звичайно ми переймали практики, досвід Німеччини, власне. То ми отримували гуманітарну допомогу, ми отримували обмін досвідом, ми отримували також доступ до науки. Ось, і ми би хотіли, не тільки ми вже скористалися з цієї системи, яку ми мали на початку 90-х років, ми би хотіли тепер також її передати, цей весь досвід, який вже ми мали колись, і співпрацювати з Україною. Тобто ми знаємо, як це у нас відбувалося, щоб, наприклад, лікарі могли в нас теж ще вчитися, ваші, приїжджати, не тільки, щоб здобувати рівні в науці більш високі, але також, щоб потім, я вже зазначав, мати ці європейські практики, цей досвід, повертатися на Україну і тут вже застосовувати і поліпшувати медичну систему. Ми відкриті, ми хочемо ділитися, ми хочемо надавати допомогу, бо це все ми мали у себе, а не будемо це ми залишати, тобто ми надалі хочемо також допомагати Україні, бо Україна є найближчим сусідом, нашим партнером, нашим другом. Я дуже дякую, пане Ленартович, тому що у нас склалися вже стосунки дуже такі хороші і, мені здається, робочі, між представниками медичної громади Великопольського воєводства і представниками медичної громади Чернігівського району, в тому числі і Валерій Олексійович Зуб сьогодні присутній. І я думаю, я ще представлю для журналістів, тому що тут у нас наші гості, які приїхали до нас святкувати День міста. І це... Спілкуватися з польською делегацією. Це головний лікар Сумського онкологічного диспансера Володимир Іванович, боюсь помилитися, прізвище? Конанихін. Конанихін Володимир Іванович і завкафедру онкології Сумського державного університету Вінниченка Ігор Олександрович. І я думаю, що для нас дуже приємно, що ми коло оце медичного спілкування розширюємо і з нашими добрими сусідами, які фактично мають з нами кордон, які приїхали з нами і свято розділити, і трошки попрацювати. Я дуже вам дякую, спасибі. Пані Ленартовичу, дуже дякую за пана листем. Значить, очевидно, дуже є мені приємні то все слышать, що контролюємо надалі нашу співпрацю. Я ще хотіла би для всіх тут обласних, а прежде всього для праси, зазначити, що в складі Чернігівської делегації тут знайдує ще пан Валерій Зуб. Значить, він є теж дуже досвідченим лікарем. І обох ще є гості нашого міста, то є лікарі з обводу Сумського, з якими ми маємо границю, то є головне
єдиний лекар, пан Конанихін, і również вони працюють в дідині онкології новотворів. І ще є пан Вінниченко, теж хотіли би услышати і співпрацювати з панством дійсно. Дуже мені мило, що тут є тиле гості і що ми маємо, навіть могла би повідомити, візити не таку більш офіційну, а є більш така атмосфера тут приязні поміж нами. Я думаю, що ми медичній тематиці досить велику увагу приділили, але вона для нас дуже важлива, бо здоров'я нації – це і успіх нації. Dzisiaj przede wszystkim bardzo dużo mówimy o medycynie, bo każdy z nas daje sobie sprawę, że zdrowie ludu to jest w ogóle zdrowie całego państwa, że to jest bardzo ważne. No i nie dla kogo to nie jest tajemnicą. А тепер я б хотіла, щоб ми перейшли до економічного напрямку, і наші польські друзі відвідали ряд наших підприємств чернігівських. Я хочу передати з дозволу маршалика слово Беаті Лозінської, і хочу ще представити у нас Сергій Межений, який очолює департамент промисловості. Це ваш колега тут присутній, так що я прошу, запрошую до розмови. Зараз я хотіла би від керунку медицини поволі приступити до діалогу до керунку господарки, до керунку економічного. В складі делегації є пані директор, є пані Беата Лозінська, а тут з моєї сторони є обecний пан Андрій Межений. Він є... Сергій. Dobrze, pan Sergii Marzeny, on jest u nas dyrektorem działu przedsiębiorstw, już jak ja wiem, wczoraj Państwo mieli okazję zwiedzić niektóre przedsiębiorstwa naszego obwodu. No i chciałabym, żeby z pozwolenia Pani Marszałka, Pani zabrała głos i troszeczkę porozmawialiśmy o gospodarce i o współpracy gospodarczej pomiędzy naszymi regionami. Dziękuję bardzo. Pani Gubernator, Panie Marszałku, Szanowni Państwo. Po rozmowach z władzami województwa, oblasti, między urzędnikami zajmującymi się gospodarką, też po analizie tego, co widzieliśmy, czyli wizyty w przedsiębiorstwach, mamy propozycję w czterech obszarach. Звичайно, вже після переговорів, які ми мали, після відвідування підприємств, ми маємо вже чотири напрямки співпраці. Перший обшар – це розвиток підприємчості, чи розвиток так направді малих, молодих фірм, так звані стартапи. Маємо тут свої програми вспарття, з якими хотілися б поділитися з Państwem безпосередньо. Jako, że ta administracja uczyć nie beneficjentów, tylko trenerów, jak gdyby, z nauka trenerów, po to, żebyście Państwo jako trenerzy pomagali swoim izbom gospodarczym. Jak dalej tworzyć małe firmy tam, gdzie tych firm nie ma i nie ma tej mentalności, żeby je tworzyć. Значить, перший напрямок, який вже ми відокремили, це розвиток підприємств, а передусім у молодих фірм. Ми маємо вже приклади стартапів декотрих, тобто ми можна сказати, що ми маємо програми підтримки молодих підприємців, тобто і створення малих фірм навіть на території там, де немає, так сказати, такої навіть ментальності підприємницької. Drugi obszar, jako że widzieliśmy, że Państwo, tak jak my, zdajecie sobie sprawę, że jesteśmy w globalnym świecie, to jest obszar wzmacniania innowacji. Ну, другий напрямок. Ми знаємо, що ми перебуваємо зараз з вами в світі глобалізації, то це вже більш такий напрямок, тобто вже підтримки підприємства. Без інновацій наші підприємства не є в стані конкурувати на світі. І, звичайно, підтримки інновацій, тому що кожен з нас розуміє, що якщо ми не будемо підтримувати ці інновації, ми не будемо конкурентно здатні на ринку.
To było widać w fabryce samochodów, w fabryce w Kuźni, gdzie było trzymanie jakości ISO, było trzymanie Euro 5. Bez tych elementów, które także powinniśmy zejść na poziom małych firm, nie tylko tych dużych, bez tych elementów innowacyjnych, transferu wiedzy, nie jesteśmy w stanie konkurować ani nasze firmy z Polski, ani nasze ukraińskie. Після вчорашнього візиту на фірми, які виготовляють, ми вчора були, дивилися автобуси Євро 5, мали таку нагоду навіть такі тест-драйви. Ми хочемо сказати, що якраз саме без інновацій наші малі фірми, а також ваші малі фірми не будуть конкурентно здатними у світі. I tu w tym obszarze chcieliśmy zwrócić uwagę na pomoc w rozwoju klastrów, inicjatyw klastrowych. Nie wiem, czy takie słowo tam jest. To są połączenia firm, jednostek uczelni, może tak łatwo firmy, uczelnie plus instytucje otoczenia biznesu, czyli izby gospodarcze całego otoczenia. Консорція, де є бізнес і віза, разом, трансфер віза. Ну і зараз ми б хотіли проводити такий напрямок, тобто цих інновацій після відвідування цих підприємств, про те, що ми маємо досвід і могли б поділитися з вами європейські об'єднання, тобто інновації з бізнеса, знання, тобто що це має бути, вони не є нероздільними. Цьому ми хотіли приділити увагу і передати досвід. Досвідчення, так як вже колеги мовили, теж добивалися від приятелів з заводу, з Іспанії, Майкла Портера, Інституту конкуренційності, від Холендрів, які впровадили як перші бони на інновації, ваучери, від Німців, від тих państw, które naprawdę są silne przez od kilkudziesięciu lat. Jak wy już сьогодні чули, що ми вчилися від також західних партнерів. Наприклад, ну, ми вчилися від німців, як же ви вже чули, також ми вчилися від іспанців, ми вчилися від голландців, які перші ввели так звані ваучери, такі бони. Тобто ми маємо чим ділитися. Тобто ми вже вивчилися, ми все бачили, хотіли б передати свій власний досвід вам. Jak już przejdziemy przez obszar budowania, tworzenia przedsiębiorstw, obszar wzmacniania i konkurencyjności, to wtedy musimy wyjść na zewnątrz, czyli trzeci obszar, który jest następnym krokiem, to jest internacjonalizacja. То вже після того, як ми зможемо зміцнити позиції малих підприємств, то третій напрямок – це є вже так званий треба виходити назовні. Тобто це є інтернаціоналізація. І тут ми маємо два етапи, як гдиби, промоції handlowej для фірм, чи показування, як region może udzielać wsparcia na każdym etapie rozwoju przedsiębiorstwa, czyli od takich, którzy w ogóle jeszcze nie zaczynali wychodzić za granicę, do takich, którzy już są w ręczni, mają swoje sklepy i my też powinniśmy jako region im pomagać. І на цьому етапі ми маємо два напрямки. Перший напрямок – це така торгівельна пропозиція. Тобто, як регіон, ми маємо показати, як можна виходити на ринки, на європейські ринки, вже ті підприємства, які мають власні магазини, як розширювати свою діяльність. Другий етап – то теж є промоція регіону, ponieważ без інвесторів зовнішніх trudno się rozwijać. Oni dają nową kulturę pracy, którą można też się nauczyć oprócz miejsc pracy. I tu chcielibyśmy pomóc Państwu w tworzeniu wspólnej oferty inwestycyjnej. Pan marszał to. Я би хотіла сказати, що другим напрямком інтернаціоналізації – це є, звичайно, така пропозиція регіонів. Тобто ви розумієте, що без іноземних інвестицій цей розвиток не буде таким досконалим, тобто він не буде плідним, тобто він не буде приносити свої плоди. Що коли ходять іноземні інвестори, і вони з собою приносять також нову культуру, звичайно, в підприємській діяльності. І це не тільки, звичайно, кожен розуміє, що це не тільки поява нових місць праці. Ми вже розмовляли також з паном Маршалком, тобто і разом маємо спільні погляди, спільні програми.
I pan marszałek już wczoraj zaproponował, że mając na uwadze nasze doświadczenie w imprezach inwestycyjnych na całym świecie, te najważniejsze w Europie, to jest Cannes, Francja, Monachium, Niemcy i Dubaj, co roku tam prezentujemy naszą ofertę. Chcielibyśmy również zaprezentować ofertę państwa oblastki, wspólnie stworzyć taką ofertę i najpierw na naszym stoisku, a później być może samodzielnie już pokazywać, przecierać razem te szlaki. My wczoraj już bardzo mówiliśmy z panem marszałkiem i było zaznaczone, rozpowiadały o tym, że my bierzemy aktywną uczest в так званих заходах. Це такі ярмарки, відбуваються в Європі, ярмарки підприємств. Ми маємо там, тобто, таку активну участь. Відбувається, наприклад, ми беремо участь у Франції, це Канни. Це відбувається в жовтні, в Мюнхені, Німеччина. Також в грудні це буде в Дубаї, така ярмарка підприємців. Якщо буде підготовлена програма, якщо будемо мати співпрацю, ми запрошуємо чернігівські підприємства до нас долучитися, тобто і вони теж можуть на цій ярмарці представити свої продукти, свою програму для іноземних інвесторів. Również Poznań ma silną bazę targową, mamy targi inwestycyjne. Myślę, że pan marszałku też możemy złożyć ofertę przygotowania specjalnego stoiska obwodu czernichowskiego i potencjału na targach w Poznaniu. Також всі, мабуть, знають, що в місті Познані проходять теж дуже відомі європейські так звані ярмарки інвесторів. І за підтримки сприяння пана маршалка ми можемо надати також місце для виставки чернігівських підприємств окремо саме Чернігівської області. То ви можете там теж прийняти активну участь і робити такі виставки. Вони є дуже ефективними для заохочення інвесторів. Mówiłam o czterech obszarach współpracy, ponieważ omówiłam na razie trzy obszary współpracy, w których będziemy współpracować z administracją, tak? Władze, urząd oblasti, urząd marszałkowski. I tutaj chcielibyśmy zaproponować dla państwa staż przedstawicieli zajmujących się gospodarką w Departamencie Gospodarki w Urzędzie Marszałkowskim po to, żeby na miejscu, być najłatwiej na miejscu w Poznaniu, pan marszałek, zapraszam, na miejscu w Poznaniu bezpośrednio kontaktować się. No i jak już ja mówiłam раніше, я говорила про чотири напрямки. Ну, ось четвертий напрямок це власне співпраця з адміністрацією обласною, це співпраця з міською владою, з управлінням нашої міської голови. Тобто ми готові приймати на стажування, щоб вже на місці, в місті Познані, під егідою, під патронатом пана маршалка, могли би навчитися подивитися на ці всі наші практики саме в місті Познані. В воєводстві, в департаменті господарки, також центром обслуги інвестора експортера. А власне це відділі економіки нашого воєводства. To są trzy obszary, a jest jeszcze czwarty obszar. I ten czwarty obszar dotyczy tak naprawdę biznesu, czyli B2B, business to B2Business. Chciałam przekazać panu Tomaszowi Kruszyńskiemu, który jest przedstawicielem biznesu i ma również propozycje w tym obszarze do państwa.